Харчі для Сходу і харчі для Заходу. Єврокомісія провела дослідження, аби з'ясувати, чи відрізняється якість продуктів одного виробника в різних країнах. На другосортні товари поскаржилися Угорщина та Словаччина. Що показало дослідження, розкаже Олена Абрамович. Штучні барвники в продуктах у Словаччині і натуральні у таких самих в Австрії. Із сиропами, жирами та іншими складниками – аналогічна ситуація. Упаковки однакові, а якісний склад різний, били на сполох рік тому словаки. І показували навіть сир у західних сусідів з дірочками, а в них без. Схожі скарги на гіршу якість висувала й Угорщина. Мовляв, перевірили близько сотні брендових продуктів. І 70% з них відрізнялися до добротністю. Брюссель у відповідь розпочав власне дослідження і нарешті оприлюднив результати. Проаналізовано приблизно 1400 зразків продуктів харчування у 19 країнах Євроспільноти. Вивчення показало, що 9% продуктів відрізнялися складом, хоча упаковка була ідентичною. Ще 22% мали різний склад і схожу тару. Таким чином, майже третина харчів із однаковими чи схожими упаковками мають різний склад, показало дослідження. Проте географічної закономірності виявлено не було. Те розбіжності в складі не обов'язково означають гіршу якість. Тому мови про поділ на схід і захід не може бути, запевнили в Єврокомісії. Одним із пріоритетів Єврокомісії завжди було долати будь-який поділ на захід і схід, якщо взагалі були такі ознаки. Ще в посланні до країн ЄС у 2017-му президент Юнкер наголосив, що не може бути споживачів або громадян другого сорту на європейському спільному ринку. Продовольчі компанії на свій захист заявили, що просто адаптовували рецепти до місцевого смаку та попиту. Та хай там як, а в Брюсселі вирішили надалі посилено контролювати це питання. І нещодавно змінили законодавство в питанні якості продуктів. Запрацює воно з січня 2020-го та дозволить притягати до відповідальності виробників за подвійні стандарти в межах Євросоюзу. З Брюсселя Олена Абрамович, Іван Єрмаков. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».